приємністю вітаю в арт-хабі «Укрінформу» Стаса Жиркова, директора, художнього керівника театру «На лівому березі». Я вас вітаю. Привіт. Стас Жирков – український театральний режисер, керівник Київського академічного театру драми і комедії «На лівому березі». Його вистави «Сталкери» та «Слава героям» були відзначені преміями «Київська пектораль» як краща вистава камерної сцени та краща режисура. Переконаний, що театр має виходити від режисерського задуму та самого режисера, який іде в авангарді і своєю виставою відкриває нові світи. Режисер, як Данко, має запалити цей простір собою і своєю ідеєю. А для цього він повинен бути сміливою людиною, переконаний Жирков. І відразу в мене таке питання, я там собі готувалась, рахувала. Тобто цей рік, 2019, для вас можна сказати, що знаковий? Так. Так само, як 2014-й. Ну, так само, тому що в 2014-му я очолив театр «Золоті ворота», а в 2019-му ми з Тамарою Труновою очолили театр драми і комедії «На лівому березі Дніпра». І це вам саме в цьому році виповнилося 33 роки, такий вік теж для чоловіка дуже знаковий. Нагнітається. Ну, то давайте, це ваше обрання, так, конкурс ви виграли на початку року, в січні. Вже можна говорити про якісь результати вашої роботи? Ну, в принципі, так. В принципі, ми готові були підвести якісь підсумки вже, коли виповниться рік, як ми, да, були призначені на свої посади. Але якщо говорити про тут і зараз, то, в принципі, так. Ми змінили повністю брендбук театру. Тобто це новий логотип, новий стиль і так далі. Ми змінили глядацьке фоє. І якщо говорити про ті інвестиції, які ми привели, а це спонсорські гроші, то там, ну, близько 800 тисяч гривень. Тобто це не те, що впало нам на рахунок, да, і ми ними могли розпоряджатися. Ні, це гроші, які нам прийшли як допомога, да, з різних сторін, з боку, наприклад, компанії, яка організовувала нам новий логотип, новий там брендбук, з боку компанії, яка організовувала нам сайт, да, нам там дали нові монітори, там, да, нам зробили велике таке. Ну, якщо б ви були в театрі, я не можу пояснити це. Ми зробили. Я була в театрі. Ну, ви були вже в оновленому холі, да? В оновленому була. Да, от ви коли заходите, і перше, що ви бачите, це наш такий світящийся логотип і актори. Да? Оце те, чим я, ну, можу гордитися, да, чим ми можемо гордитися, тому що це коштує великі грошей, да, і нам це просто подарували, да, для театру. Тому мені це приємно. І звісно ж, я не буду говорити там про прем'єри наші. Да? Ми випустили 8 прем'єр за цей час. Да? Ми з'їздили двічі в Європу, що не відбувалося з театром вже довгий час. В серпні ми були в Білостоку з виставою «Погані дороги». От буквально днями, в листопаді, ми були в Мюнхені з виставою «Дві панянки у бік півночі». Це також вистава Тамари Трунової. В нас зараз працює італійський режисер Матео Сп'яці, який буде робити дуже незвичну для нашої України, да, виставу. Це, якщо ви мене запитаєте, що це, то мені дуже важко буде відповісти. Тому і що це? Ну, тому що, якщо ви спитаєте, це комедія дель'арте, ну, тому що це італієць, да, я скажу так, але ні. Тому що це, ну, сучасний різновид комедії дель'арте, це така контемпорарі вистава, в якій не буде жодного слова, але це вистава про Київ, яку ставить італієць, про велику українську родину, яка живе в 90-х, і це буде дуже смішно, і в той же час буде щемливо. І це унікальний продукт, тому що коли я побачив вперше виставу Матео, це було в Німеччині на фестивалі, я вийшов, знаєте, от якщо ви згадаєте, я не знаю, ви з великого чи з маленького міста? Я з маленького. З маленького. Я теж з маленького міста. І от коли, знаєте, в маленьке місто приїжджає лунапарк, вони так розкладаються, це, і ти так чекаєш цього відвідання лунапарку, і ти йдеш з батьками, все там, ти на машинках, і солодка вата, і все, і клоуни, і ти виходиш, і в тебе такий кайф, тому що, ну, ти відбувся. От після вистави Матео є таке відчуття. Ти ніби вийшов дитиною з лунапарку. Дуже великий кайф. От мені хочеться цей унікальний продукт подарувати Києву, Україні, і щоб це відбувалося саме в театрі драми і комедії. Взагалі, в нас зараз є тенденція того, що ми хочемо дарувати Києву і киянам, і нашим глядачам унікальний продукт. Ну, ви скажете, ну, окей, будь-яка вистава є унікальною, але не в кожному театрі ставлять італійці, не в кожному театрі є те, що буде в нас. Тому що після Матео відразу приїжджає білоруський режисер Євген Корнях, який займається фізичним, візуальним театром. Це теж той театр, якого немає. Це надзвичайно красиво. І, ну, красиво, розумієте, знову ж таки, в нашому такому
театральному світі красиво – це рюші, костюми, декорації величезні. Але там інша краса – це така європейська сучасна краса, де теж будуть і прекрасні декорації. Але це зовсім інший формат. І ми хочемо до цього привчити нашого глядача, що це буде такий європейський, якісний, класний, сучасний театр в хорошому сенсі цього слова. Це лише частина того, що з нами відбулося. Я можу розповідати про це годинами, тому що дуже багато змін відбулося. І знову ж таки, коли я кажу про зміни, це не означає, що до цього було погано. Я хочу відразу, щоб ми в нашій розмові про це домовилися. Я просто кажу про те, що ми зробили. Що ви зробили так за цей? А я таку одну штучку з приводу, як театр ставиться до глядача. Мені було це так цікаво. Для мене завжди проблема, коли я йду до театру, мені хочеться подарувати квіти актору, да, там, чи акторці. Я купую цей гарний букет, і потім всю виставу сижу і шелещу цим букетом. І не знаю, куди його діти. І тут я заходжу до вас на виставу, в фойє. Відразу до мене підходить адміністратор і говорить: ви з квітами, давайте ось у нас є ваза, і ви в антракті підійдіть до нас. І візьміть ці квіти і подаруйте. Я просто була настільки вражена, це ж такий простий вихід. Да. І дивлюсь, там стоїть справді купа квітів, люди вже поставили, да. Потім так ж такий маленький штришок. Ми взагалі зараз змінили ставлення до глядача. Тобто ми змінили фоє і ми зробили зону рецепції. Тобто в нас немає, знаєте, того окошка адміністратора, де ти отак згинаючись, у мене там, тобто в нас є зона рецепції. Глядач заходить, в нього ніхто на вході не перевіряє квиток. Тобто в нас є зона, в яку ти може зайти будь-хто. Ну, може, людина проходила поруч, там, я не знаю, хоче зацікавитися театром. Вона бачить, що все відкрито, вона заходить. Да? Потім вже стоїть рецепція, потім вже стоять наші білетери. До речі, ми теж набрали зараз дуже молодих білетерів, і мені здається, що це дуже класно. У нас є і більш вікові, але є і молоді, то і навіть вони стоять на вході. Більш віковий білетер і більш молодий. І кожен собі обирає, до кого він хоче підійти. Це теж, ну, право вибору. Да? Вони в нас зараз в брендованому одязі, тому що коли ви були, напевно, ще вони не були в брендованому одязі. Зараз вони в брендованому одязі вже з нашим новим логотипом. І, в принципі, ну, глядач може зайти і навіть, ну, когось зачекати. Да? У нас там зараз є такі дивани, є міні-бар зараз. Тобто можна підійти, щось замовити, когось почекати, лише потім підійти до адміністратора. Тобто, і знову ж таки, ми чекаємо наших гостей за годину до вистави. Тобто дуже мало київських театрів відкривають свої двері за годину до вистави. А в подальшому, звісно, мені б хотілося навіть ще раніше, щоб це була якась така вільна зона, да, де можна почекати, поїсти, я не знаю, там і будь-що ще. Така система роботи, чим ви надихалися? Адже наші театри, вони не так влаштовані. Це якась... Ну, це німецький, польський досвід. Да. Тобто, я дуже багато, я надихаюся, в принципі, німецьким театром, тому що я вважаю його найсильнішим зараз в світі. І за організацією роботи, і за тим продуктом. Польський театр також надзвичайно сильно працює. Тому мені здається, що нам всім треба зараз сказати, що ми нічого практично не знаємо, і нам всім треба вчитися. Оце найважливіше. Тому що в нас завжди позиція невігластва, розумієте? Ми самі все знаємо, ми самі все вміємо, ми всі такі, наша школа і т.д. і т.п., але в цьому немає правди. В цьому є лише наші комплекси, які йдуть від Радянського Союзу ще, коли нас постійно говорили, що треба бути немножко потіше, немножко похуже, а якщо ти хочеш там бути таким, то їжджай в Москву. Да? Тобто, і це абсолютно правда. Всіх найкращих режисерів забрали, акторів запрошували, Москва, Пітер і так далі. Але, ну, час пройшов, ми маємо розуміти, що ми тут маємо робити найкращий продукт, але як його робити, ми, на жаль, не знаємо. Тому нам треба вчитися. Ну, це моя позиція, моя філософія, тому мені здається, що треба робити ось так. У вас велика акторська трупа? Дуже. Велика, так? Завелика, я б сказав би так, якщо чесно, якщо відверто. Ну, тобто, проблема тоді виходить, що не всі актори задіяні, так, напевно? Ну, це не наша проблема, тому що це проблема, яка почалася ще багато років тому. 72 актори, які зараз є в штаті театру, який налічує всього лише дві сцени, і то другу сцену фактично ми зараз перезапустили, тому що там не було правильної звукоізоляції. Ми зараз там зробили звукоізоляцію. А де це ця, я вибачаюся? Це, якщо ви заходите в театр, то якщо ви йдете прямо, да, то це велика сцена. А якщо ви йдете прямо і загортаєте направо або наліво, то там є ще на третьому поверсі, ну, на другому фактично поверсі, там є мала сцена, вона йде на 60 місць.
ну, при різному розташуванні глядацької зали, тому що там такий трансформер можна зробити, то може бути трошки більше, трошки менше за бажанням. Але, ну, вона функціонувала, але не можна було грати паралельно вистави. Зараз ми можемо грати в паралель, тому ми наповну зараз запускаємо нашу малу сцену, наповнюємо її репертуар. Тому мене питають, чому ти не випустив зараз ще жодної вистави на великій сцені? Я кажу, ну, тому що в мене є запрошені режисери, яким я вже все це пообіцяв. Є мала сцена, яку треба теж наповнювати репертуаром. Тому дві мої прем'єри, які відбулися, вони відбулися на камерній сцені. І зараз я репетирую третю, вона теж відбудеться на камерній сцені. І лише в кінці сезону я поставлю свою виставу на великій сцені. Ну, це тому, що просто, ну, є якийсь план, який складається там на 2 роки вперед. Ну, от, якщо ви говорите, що це проблема, завелика кількість, її якось можна вирішувати? Чи це така от, от є? Чесно кажучи, це найважча тема, яка є зараз, тому що, звісно, забезпечити всіх роботою, ну, це треба мати 4 сцени. Ну, як там в театру, наприклад, російської драми. Да? Якщо є 4 сцени, то, в принципі, 72 актори – це та кількість, яка може забезпечитися такою кількістю. На 2 сцени 40 акторів – це, ну, та кількість, яка має бути. Звісно, не хочеться нікого звільняти, не хочеться не продовжувати контракти, але вихід цієї ситуації ми поки що не знайшли. Комусь пропонувати акторів лише через те, щоб дати йому роботу, це теж неправильно. В них має бути конкуренція. І режисери, які приходять в театр, вони мають працювати з тими, з ким хочуть працювати. От, наприклад, я не буду називати імена, але є там в нас актори, з якими хочуть працювати всі режисери, які приходять. Ну, то це питання до тих акторів, з якими не хочуть працювати режисери. Режисери ж бачать вистави, вони там або передивляються кіно, або і так далі, і так далі. І це, ну, питання вже до акторів. Тобто я не буду займатися, і Тамара Трунова також, ми не будемо займатися тим, що, ну, візьміть от цього актора, тому що ж нам же ж треба план. Не буде такого. Ну, тому що, ну, взагалі таке можливо, да? Що, ну, режисери просять... В принципі, до цього і дирекція театру цим займалася. Тобто вони, а давайте от вторим составом візьмете от цього, а давайте тим. Але, ну, це неправильно. Це позбавлює театр всілякої конкуренції, в хорошому сенсі цього слова, і всілякої відповідальності на акторові. Тому що в нас звикли так, ну, є собі наставки, ну, роль дадуть, тому що ж, як би, да, але цього не має бути. Наприклад, в мене є така хороша кількість вікових акторів, але, ну, фішка в тому, що в мене немає з ними проблем. Тому що вони всі багато працюють, в них багато ролей, і, в принципі, з ними хочуть працювати режисери. Але, ну, є велика кількість середнього віку, ну, з яким не дуже хочуть працювати. Але, знову ж таки, все це не виключає того, що в нас, ну, можливо, одна з найсильніших труп в країні. Тобто в нас найкрутіші актори, ми зараз ще трішечки набрали молоді, тому що в цьому був дефіцит, тому що ми коли з Тамарою почали зустрічатися з акторами, то зрозуміло, що в нас дефіцит молодих акторів, тому ми взяли якусь кількість зараз молодих акторів прекрасних, і в нас дуже сильна трупа. Але, ну, так, і акторів забагато, але при цьому, я ж кажу, в нас, ну, просто є фантастичні актори, я дуже щасливий, що є можливість з ними попрацювати. Ну, я так зрозуміла, що і актори дуже щасливі з вами працювати. Бо хто тут у нас не був у гостях, всі про Стаса Жиркова згадували з великою любов'ю. Це приємно. Прикладаючи руку до серця, так що це приємно, що така є взаємна повага і взаємно гарне ставлення одне до одного. У вас, принаймні, я ж ходила, дивилася Голохвастова вашого у вас. Ну, це не моя вистава. Ну, я маю на увазі вашого театру. І я так взагалі зрозуміла, що вона більш така музична, тобто вас там і співають, і грають. То у вас є така от тенденція, щоб вистави, це не були класичні у тому розумінні вистави, а щоб там було все намішано. Ну, сучасний театр, який, в принципі, класичний, в нас є багато музично-драматичних театрів по країні. Ми не є музично-драматичним театром. Ми є Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Але якщо в режисера є бажання зробити такий от фінт, да, то ми зробимо все. Взагалі, театр має відходити від режисерського задуму і від режисера, який в нас приходить ставити. Тобто режисер в нас оточений величезною кількістю. От, наприклад, зараз ми з вами спілкуємося,
А сьогодні в нашого італійського режисера Матео Спіаці і в його команди, яка робить виставу, в акторів, там, помічника режисера і так далі, в них сьогодні вареники паті. Тобто вони, в них сьогодні вихідний законний, але ввечері вони зустрічаються, тому що їм треба навчити Матео робити вареники. От. Тому мені здається, що це говорить про те, що якщо режисер хоче вареники паті, ми зробимо вареники паті. Якщо режисер хоче, щоб в виставі співали, грали, я не знаю, там, машина їздила по сцені, ми будемо робити все, всією нашою великою командою, або невеликою поки що, щоб зробити те, що хоче режисер. Да? В рамках ну, якихось норм, які нам дозволяються законом, тому що бажання бувають різні, от, ну і так далі. Тому, ну, якщо режисер захоче, ну, ми будемо намагатися зробити все, щоб це втілити в життя. Якщо говорити про епатаж на сцені, от, чи є в репертуарі якась така, просто я не знаю, не можу сказати, на вашу думку, от яка з вистав вашого театру така, ну, саме чи жорстка, чи епатажна? Ну, я не дуже люблю слово епатаж, тому що я не дуже розумію його значення. Да? Ну, тобто я розумію його класичне значення, наприклад, для багатьох там епатаж – це абсентна лексика на сцені, да? Або оголене тіло. Але, ну, це, вибачте, цей епатаж був на рівні там 50-х років 20-го сторіччя. Да? Той самий Пітер Брук, який був одним з перших, хто роздягнув актора на сцені, сказав, ну, слухайте, ну, дивно зараз мені це бачити, тому що це було в 50-х роках, зараз треба думати про те, як одягти актора, а всі хочуть його роздягти. Тому мені здається, що, ну, якщо за такими якимись критеріями, то, напевно, це погані дороги, сталкери і вистава «Клас». «Погані дороги» – це вистава Тамари Трунової, нашої головної режисерки. Я вважаю, що це одна з найсильніших вистав в нашому репертуарі зараз. Це 6 історій про Донбас. І це вистава, яка тебе вибиває з колії. І це тема, на яку ми, в нас не прийнято говорити, да, взагалі в театральному світі. В нас є багато театрів, які не помічають, що в нас відбувається, да, і ставлять, да, якісь такі вистави. Ну, взагалі мені дивно, коли в тебе йде війна в країні, і ти ставиш виставу про війну, але не чіпляєш цю тему. Ну, тобто, це якась така історія, яку я не можу зрозуміти, яку не можуть зрозуміти європейці, які до нас приїжджають і так далі. Тому, от, напевно, що ці три вистави, да, «Погані дороги», «Клас» – це вистава про булінг, яка йде на камерній сцені, і «Сталкери», ну, яка вже багато років, ну, там, 5 сезонів вже йде точно. От ці вистави, мені здається, можуть підпасти під цю категорію, але, ну, це така категорія для глядача, грубо кажучи, бо для мене це, ну, якась норма, ну, це те, що ми можемо робити на сцені. А можливо, вони, ці режисери чи ці театри, не беруться за теми, тому що те, що актуально зараз, воно перестане бути актуальним, наприклад, через рік. І вони, якщо вже так думають брати, таке довгограюче, щоб поставити і 30 років. А хто сказав, що вистава має жити 20 років? О, це цікаве питання. Я так думала, що вистава має жити 20 років. Вистава може жити один день, вистава може жити сезон, вистава може жити 2 місяці. Ну, це, напевно, в мене такий пострадянський підхід чи радянський, що сотий показ вистави, і ну, всі, так, о, ну, клас! Але ж розумієте, це вже не відповідає часу, на жаль. Це таке боягузтво, на мій погляд, тому що ти думаєш про те, блін, а якщо зміниться ситуація, да? І ти такий думаєш, ага. Ну, тобто, для мене взагалі режисери, які не висказують свої позиції з тих чи інших питань, ну, це така, ну, це не режисерська історія, мені здається. Тобто режисер – це все-таки людина, яка йде в авангарді. Да? В авангарді я маю на увазі попереду. Да? Тобто це людина, яка як полководець, да? Вона, да, як Сергій Данченко, який був, ну, на мій погляд, найуспішнішим керівником театру Франка за останні там, 30 років. Він завжди казав, що режисер – це людина, яка відкриває новий світ. Ну, тобто якщо ти відкриваєш новий світ, то напевно, що там до цього було темно, не так гаряче і так далі. Ти маєш, да, як Данко, запалити цей простір собою, да, своєю ідеєю і так далі. А без того, щоб бути сміливим, це робити неможливо. Тому що ти маєш бути сміливим, ти маєш бути. А без цього, мені здається, не можна. Ну от актор дуже відомий, підняв одну таку тему складну. Він сказав, що у нас не вміють прощатися з виставами, що вистави там закриваються тихцем від акторів. Тобто це що, це боягузтво режисерське чи є? Чому? Тобто, напевно, ця проблема існує. Я, як глядач, її не знаю, наприклад. Ні, на мій погляд, це історія суто акторська, тому що, чому, я поясню. Тому що ми звикли, як ви сказали, от сота вистава, 200-та вистава, ми звикли триматися за вистави.
І іноді дуже важко актору сказати, ну мені як директору, мені дуже важко сказати, що слухай, ну це напевно буде остання вистава. Тобто мені набагато легше сказати, ну ми подумаємо, поки що ми не робимо на цьому фінал і так далі, і так далі. Потім так, ну якось подумати, да, або все ж таки набратися сил і сказати, так, це остання вистава. Звісно, краще говорити про це, проговорювати. Але знову ж таки, ми зараз знаходимося в такій істерії безконечної, розумієте? Ці актори, які пишуть довжелезні пости про те, що вони пішли з театру і т.д. і т.п. Ну, послухайте, ми живемо в світі, який змінюється. Ми в професії, яка є конкурентною. І колись настане час, коли мені скажуть, Станіслав Ігоревич, до свідос. Ви вже не підходите нам, на жаль, і так далі. Я скажу, окей, я б ще міг би, звісно, попрацювати, чуть-чуть покрихчу і все-таки піду. Сподіваюся, що колись настане час, коли прийдуть молоді і скажуть, ми хочемо це робити. Але в нас чомусь от з будь-якої події роблять істерику. З будь-якої. І от в порівнянні і в поєднанні з нашим постсовковим мисленням і власть народу і так далі, те, що в нас зараз в країні відбувається, да, з землю народом, власть християнам, розумієте? І я так, у мене такий якийсь, ну, знаєте, 17-м роком пахне, що зараз хтось прийде, щось забере, розумієте, і так далі. І такий абсурд відбувається. Тобто ми вже скоро будемо, там, я не знаю, купувати нову почку, да, і собі вставляти там где-то в ближайші клініки, да? але при цьому, да, ми не можемо поєднати якісь дуже і зрозуміти дуже якихось простих речей. Тобто оцей розрив, який постійно ми жили в якому, да, постсовковий, да, він зараз, ну, на піки, мені кажеться. Тобто от цей я не знаю, чи я зрозуміло кажу, але це пік абсурду. Ми живемо на піку абсурду. Та якби ж це був пік, було б добре. Ну, може, це ще не пік. Ну, да. Ви торкнулися теми там постів у Фейсбуці. Взагалі, зараз Фейсбук – це таке якесь, я не знаю, зазеркалля, диво-дивне. Тобто ми живемо всі там, ми там дуже активні. Хтось бачить в цьому позитив, хтось негатив. Ви в своїй роботі, ви теж дуже активний в Фейсбуку, ви пишете, ви і пости пишете, і від себе, і про життя театру розповідаєте. Чи змогли б ви бути таким активним без Фейсбуку? Він допомагає вам? Мені так. Моєму поколінню він допомагає, і мені здається, що Фейсбук зробив нам хорошу послугу. Нам, я, можливо, візьму на себе сміливість сказати про те, що ну, є якесь моє покоління режисерів, мій вік, і ми відбулися. І це дуже добре, тому що покоління до нас, на жаль, не відбулося. І я кажу про себе, про Максима Голенка, про Тамару Турнову, про Владу Білозорінка. Мені дуже приємно, що це відбувається, тому що мені здається, що в якийсь момент ми взяли на себе сміливість сказати, що, ну, слушайте, так, як було, не буде, і ми хочемо йти якимось своїм шляхом. І дайте нам право робити ці помилки. Тому що мені здається, що покоління до нас, яке було, да, мені сподобалося, як якось при всьому тому, що ми дуже зараз не збігаємося з Олегом Вергелісом, здоров'я йому, і хай він одужує, але ми не збігаємося в багатьох поглядах. Він колись сказав таку класну фразу, що покоління до нас – це таке тихе покоління. Тобто це покоління, яке, от я знайшов своє місце, все, мені більше нічого не треба, я ні про кого нічого казати не буду, цехова солідарність. Це мені подобається найбільше. Тобто цехова солідарність, всі про всіх кажуть з посмішкою добре. Мені здається, що це неправильно. Тобто я не кажу, що треба знаходитися в якомусь негативі, але мені здається, що треба працювати, говорити плюс-мінус прямо про якісь проблеми, зрозуміти, що ми не найкращі, ну і так далі, і тому подібне. І мені приємно, що ми це змогли, ми вибороли собі право, і ми зараз, ну, скажімо так, напевно, що основне режисерське покоління, яке зараз є, це ми. Ті, хто йдуть за нами, да, ну, ті, хто молодші, мені теж приємно, що серед них є дуже цікаві режисери. Але знову ж таки, серед них є ті, хто повторюють помилки, знову ж таки, більш старших поколінь. Промовчати, не сказати, бути потіше, бути похуже і тому подібне. І це, ну, неприємно, тому що мені здається, що мені хотілося б, щоб ми перебороли цю таку пострадянську хворобу, да? Але напевно, що вона так глибоко в нас сидить, що ми ще не одне покоління будемо вигрібати з цієї історії. Якщо говорити про акторів,
Так, і теж так от порівняти, накласти це лекало, як ви наклали, що от молоде покоління більш старші. Напевно, теж десь така ж сама ситуація. Ні. Я чому так запитую? Тому що неодноразово це звучить і від театрознавців, що от у нас немає інституту зірок. Тобто у нас театральних і кіношних так само, ну немає там два імені, і всі їх знають, всі їх роздирають, а інші не з'явились. Ну я не хочу, щоб ви на мене ображалися, я зараз знаходжуся в Укрінформі, але всю відповідальність за те, що в нас немає інституту зірок, я покладаю саме на журналістів. На жаль. Ви якраз одна з тих, хто йде проти течії, да, і хто вигрібає цю історію і намагається зробити іншу історію. Але фактично інституту зірок в нас немає, тому що зірками, я писав про це багато в Фейсбуці, зірками в нас є політики, і це найпаскудніше, що може відбуватися з нашою країною в нашому інформаційному полі. Тому що мені здається, що все буде окей плюс-мінус у нас тоді, коли зірками в нас будуть художники, письменники, режисери, актори, науковці, я не знаю, спортсмени. Наприклад, окей, ви скажете, ну театр, не всі цікавляться театром, але ну давайте візьмемо спорт, да, давайте візьмемо Васю Ломаченка, який каже прямо про те, що в Нью-Йорку він не може пройти по вулиці, а в нас він ходить просто, його ніхто не помічає. І я не розумію, як це може відбуватися. І, на жаль, панове журналісти, вся ця відповідальність лежить на вас. Поки ви будете займатися джинсою, нічого в нас не зміниться, тому що ви вкладаєте в мізки людей, що, вибачте, Олег Ляшко – це звізда, і по всіх каналах показують його паскудну цю драку, да, цю бійку. Але, ну вибачте, в цей час відбувається купа всього крутого в нашій країні. Я не розумію цього. І коли ти вмикаєш, розумієте, там в Німеччині телеканал, так вони теж говорять і про секс-скандали, і про все і так далі. Але коли ти в прайм-тайм бачиш інтерв'ю там з якоюсь оперною співачкою, да, ти розумієш, ага, так от чому в цій країні кількість глядачів музичних фестивалів, опер, оперет і просто концертів класичної музики більше, ніж відвідувачів футбольних матчів. Це при тому, що футбольні матчі – це надзвичайно круто в Німеччині. І там повні стадіони, там у Борусії Дортмунд, наприклад, там близько 60 тисяч, якщо я не помиляюся, кожного матчу ходить, да, і так далі. І кількість поціновувачів класичної музики більша. Розумієте? Тому я розумію, що так якось в економіці в них, типу, покраще. Може, це якісь пов'язані речі, да? Може, це якісь... Ми беремо країни, да, в якій в економіці краще. Ми розуміємо, що там і з культурою краще, ніж в нас. Да? Ну, а чому так? Може, треба вектор трішечки? Якщо так, є така відповідь, що засоби масової інформації, да, вони ж роблять заміри, що вони дивляться, що глядача цікавить, умовно кажуть. Якщо їх цікавить Ляшко, вони будуть ставити Ляшка. Але це ж знову-таки ми йдемо нібито за запитом публіки, а публіка не завжди має нами керувати. Тоді, розумієте, за цією логікою я повинен 5 разів на тиждень або 6 разів на тиждень ставити дурнуваті комедії з коханцем під ліжком, чоловіком, який приїхав із командировки, там і всі ці Реї Куні, слишком женатий таксіст і так далі. Ну я ж цього не роблю, тобто я роблю свій вклад в те, щоб поговорити з різним глядачем про різне, да? А мене чомусь пічкають і так далі. Ну, вони вже догралися до того, що телебачення вже фактично зникає, да, і моє покоління вже, і покоління молодше, ну, воно не буде користуватися телебаченням в класичному сенсі цього слова. Ну, все одно йдуть вони в YouTube-канали, але YouTube-канали пропонують аналогічно, мені здається, що теж... Знову ж таки, да, от мене, наприклад, ну, от Скрипін, да, це ж незалежний журналіст фактично, да, і я дивлюся, і в нього плюс-мінус... Ті самі люди приходять, да? Є, звісно, там якийсь відсоток не політиків і так далі, але здебільшого це політики. І ми з вами навіть перед ефіром зараз говорили, ви кажете, ну поставиш якогось політика, купа переглядів, поставиш там якогось режисера, 500 переглядів. І в цьому нам треба виходити з цього, нам треба дати собі якусь... Знову ж таки, має бути державна підтримка, грантова підтримка таких проєктів, а в нас тут, розумієте, за кожен грант іде така боротьба, що... До речі, з приводу доступності ціни на квитки. Ну, мені здається, що в театр, у всі театри київські, ми говоримо, да, там Україна, невисока ціна на квитки. Невисока. Я ж не помиляюсь, абсолютно. Невисока. А у вас, наскільки я знаю, взагалі є якась акція, що там... У нас є акція, яка проходить
або раз на 2 місяці, або раз на 3 місяці. Вона називається «Доступний театр», це наш хештег. У нас є якась кількість вистав, яка йде за ціною 50 або 100 гривень. Тобто партер 100 гривень, а балкон 50. Це наша така, ну, відповідь на те, що ми, звісно, на деякі вистави підвищили ціну на квиток. Але от, будь ласка, якщо в тебе є можливість, якщо в тебе є, ну, тобто, якась така уважність, да, і ти слідкуєш за театром, то і це дуже хороші вистави. Наприклад, в грудні це вистава «Життя попереду» Дмитра Богомазова. Зараз у нас вистава Тамари Трунової, «Погані дороги» теж за цією акцією. Тобто, ну, мені здається, що це не просто, знаєте, такі, ну, спектаклі, які не продаються. Да? Ні, це дуже класні, дуже хороші вистави, але, ну, ми робимо такий жест, да, щоб різний глядач зміг побачити навіть іноді дуже радикальну виставу. Ну, це такий польський досвід, у них є такий день, коли ти можеш купити на якийсь виставець квиток за 1 злотий. Це дуже мало, це, я не знаю, скільки там, 20 гривень, мені здається, якщо не помиляюсь. Але знову ж таки, як це в них зроблено? Театр на цьому не втрачає. Ми втрачаємо свої гроші, але ми робимо це заради нашого глядача, заради його лояльності. Да? Але, знову ж таки, в поляків це Міністерство культури замовляє ці вистави, вони оплачують повністю цьому театру цю виставу, але театр робить для свого глядача таку акцію. І мені здається, що це крута акція, круте завдання. Ну, але, на жаль, нашому Міністерству культури поки що нічого не треба. Ну, окей. А можливо, ця ініціатива має від театрів іти? Слухайте, ми стільки вже ініціатив давали, чесно. Мені простіше... мене зараз, самому так да, зробити? Мені простіше самому зробити. Я дуже радий, що я підпорядковуюся Департаменту культури. Тому що в нас дуже крутий в Києві департамент культури, який, от я зараз навіть прийшов до інтерв'ю з департаменту, ми зараз там їдемо в Польщу, наприклад, щоб робити якісь спільні проекти, в нас має бути зустріч, і нам в цій поїздці допомагає департамент культури. Тобто мені набагато простіше з ними, тому що вони молоді, вони активні, я їх бачу кожного вечора в якомусь театрі або на якомусь заході, це люди, які живуть тим, чим працюють, розумієте? Тобто або працюють тим, чим живуть. От. І це важливий аспект. А коли це десь там, да, і мені треба пройти купу якихось сходинок, щоб до когось звернутися, щось сказати, мені здається, що це не моє завдання. Розумієте? Це завдання. Ну я ж не приходжу там, розумієте, і не кажу, так, актори, ну а що ви вмієте? Ну я ж маю розуміти, цей актор вміє, цей актор вміє, цей. Я з цим працюю, це мій... Ну, було б дивно, якби я прийшов до вас, а ви мене спитали, в якому театрі ви працюєте? Ну, розумієте, ви ж про мене якусь інформацію дізналися, тому що це ваша робота, ви журналіст, да? Або б оператор мене спитав, слухайте, ну як вас знімати краще, да? Ну, це було, або як виставляти світло. Кожен має займатися, тому мені здається, що Міністерство культури має займатися театрами і має займатися всією культурною нашою, да, спадщиною, називаємо її так, і має з цим працювати. Не я з ними, а вони зі мною. І тоді я скажу, окей, ну давайте зробимо це. А в нас Міністерство культури відповідає лише за національні театри. І це взагалі окрема тема фінансування театрів, тому що не може бути різниця у фінансуванні академічних, да, і міських театрів, і національних у 8, 10 разів, 12 разів. Зараз така велика? Вона величезна, розумієте? При тому, що національні театри не роблять фактично всі нічого такого, що не робимо ми. Тобто в нас є єдиний національний театр, це театр оперети, який відповідає, ну, своєму статусу. Що таке національний театр? Це театр, який постійно працює за кордоном. Тобто, як там, окей, ансамбль Вірського, да? Фігак на місяць вони в Мексиці. При цьому вони дають концерти і тут, і в Мексиці, і так далі. Тобто, чому їм йдеться доплата, да? І така різниця у зарплатні в 2-3 і так далі разів? Тому що вони постійно знаходяться за кордоном. Тобто, вони так, як оперета працює. У них вистава тут, вистава в Польщі, вистава в Словаччині, спільний концерт в Португалії і так далі, і тому подібне. І ти тільки бачиш, як художній керівник постійно між Києвом і, да, і тому подібне. А всі інші театри в нас так не працюють. Ну окей, ми зробимо знижку там молодому театру, який тільки отримав цей статус, і вони тільки з нового року, ну, ніби входять, да, в цей статус. Але всі інші театри, де ваша робота? Розумієте? Ну, вони ставлять виставу, ну і ми ставимо вистави. В них працюють там з класикою, ну і ми працюємо з класикою. В них з сучасним, ну і ми з сучасним. Чим ви відрізняєтесь від нас? Розумієте? І в цьому є найважливіше питання. І ніхто не хоче переглядати, ніхто не хоче звертати на це увагу. Але я не можу пояснити своєму акторові, чому він отримує там 12 тисяч гривень, а такий самий актор, або навіть гірший, отримує в Національному театрі 30 тисяч, або 25.
Я не можу це пояснити. Так само, як не може мені пояснити ніхто в цій країні, тому що всі ці докази будуть недоречні. Тому що, наприклад, якщо ми беремо театр Франка, ну, в них має бути план розписаний, я не знаю, на рік вперед. Тут ми в Чехії, тут ми в Данії, тут ми в Білорусі, тут ми, я не знаю, де, в Польщі, тут ми і так далі. Але цього не відбувається. Цікаво, чому так не відбувається. Тут треба в них запитати. Може вони мені розкажуть. Я запитаю. Да. Ви згадали про театр оперети. А до речі, Струтинський казав, що він уже ходив з такою ініціативою. Дуже цікава ця ініціатива, вона мені сподобалась. І він сказав, що він ще піде до Міністерства культури з тим, щоб повернути театр в школи, тобто зробити шкільні дні в театрі. Як це було, коли я вчилася в школі, так, коли я вчилася в школі, нас брали там, повели всіх дивитися якусь виставу. Що ми там робили на тій виставі? Інша справа. Але ми ходили, ми знали, що театр є. Зараз не водять дітей зі шкіл так централізовано до театру. Так от Струтинський сказав, що в нього є така ініціатива, він нею буде займатися, і він таки якось проверне цю справу. Це гарна справа, до речі. Звісно. Це десь, ну, схоже на те, що ви говорите. Я думаю, що це важлива історія, але, ну, тут теж важливо правильно підійти до цього питання, тому що, ну, от як ви правильно сказали, да, мене теж водили в школі на виставу. Це був, якщо я не помиляюся, це був Одеський оперний театр, тому що я з-під Одеси, місто Чорноморськ. І, звісно, що я нічого зараз не згадаю про ту виставу, окрім того, що я залицявся до своєї однокласниці. Це була, здається, Жизель. Ну, я маю на увазі, що відбувалося на сцені. І більше нічого не можу сказати. Тобто мені здається, що тут важливо, щоб там Міністерство культури спільно з Міністерством освіти розробило підібрали виставу. Да, дорожну карту. Наприклад, у нас є вистава там «Клас». Да? І це крута вистава для, наприклад, 10-11 класу. Навіть для 9-го, 10-го, 11-го класу. Тому що це вистави, які підіймаються ті проблеми навіть для 8-го, 9-го, 10-го, 11-го класу. І дуже круто, що після вистави ми можемо зробити обговорення з учнями. Да? Тому що це вистави, в які використовуються особисті історії акторів, да? З булінгом і так далі, де пояснюється, як актори виходили з цих ситуацій і тому подібне. Ну, це от крута ініціатива була б, наприклад. Якщо повести тих самих дітей, ну, вибачте, там, на якусь Наталку Полтавку, то я думаю, що нічого хорошого з цього не вийде, тому що, ну, вони будуть займатися там тим, що залишатися до дівчат, а дівчата будуть там сидіти в Інстаграмі в цей час і так далі. Ну, і нічого з цього не вийде. Тобто важливо, щоб залишився якийсь бекап. Або, наприклад, ну, якийсь такий розважальний момент. Ну, як, наприклад, в опереті «Сімейка Адамсів». Я тоді розумію, що да, це круто, це класний європейський театр, да, або там світовий навіть театр, тому що да, це такий світовий бренд «Сімейка Адамсів». І було б класно, тому що це такий розважальний контент. Або там у «Золотих воріт» є вистава «Наташина мрія». Це теж вистава, після якої круто було б поговорити, да, з цими дітьми, які прийдуть. Тому, якщо підійдуть до цього розумно, то да, це класна ініціатива. А якщо так по національним театрам розкидають, да, то нічого хорошого з цього не вийде. Знову ж таки, це будуть травмовані люди і театром, то, які прийдуть в найкращому випадку наступного разу на перше побачення в театр, або якщо треба буде здивувати когось, да, і так далі. Все. Ну, якщо говорити по кількості глядачів, мені здається, що зараз в театр популярно ходити. Ну, да. Принаймні в Києві, в столиці. Говорять, що ніби в регіонах не так, я не знаю. Але от столичні театри, мені здається, заповнені і квитків не купиш на популярні вистави. Да, це класно, що до нас перестали їздити ці дешеві антрепризи, які їздили з Росії, тому що коли мені кажуть, ну як, ну іскусство, воно вже повинно бути відкрите, і ви повинні конкурувати. Вибачте, ну конкурувати ми можемо лише тоді, коли ми на однакових засадах опиняємося на телебаченні, коли наші актори грають головні ролі, тоді ми можемо конкурувати. А коли до нас приїжджають люди, які не вилазять з тих дешевих серіалів, які крутяться по наших каналах, то з ними неможливо конкурувати, тому що вони набагато відоміші. І тому, а до нас не приїжджав якісний театральний продукт. Тобто, якби до нас приїжджав там Богомолов, Серебрєніков, Бутусов і так далі, це я називаю якихось цікавих, да, російських режисерів, то тоді, ну, звісно, ми можемо говорити про те, що да, давайте, щоб вони до нас їздили, тому що це якісний театральний продукт. Не потріб, коротше кажучи, до нас їздив, де в потязі або в самольоті ще довивчали текст, розумієте, і так далі. І все це, звісно, коли квиток коштує 1000 гривень, то ти не підеш потім в театр, тому що з свого бюджету вже ця 1000 гривень пішла,
І ти не купиш вже, а на цю 1000 гривень ти міг купити 2, 3, 4 квитки на якихось інших київських вистав. Тому цей глядач, який все ж таки хотів отримувати цей продукт, він зрозумів, що ага, ну давайте подивимося, що там в київських театрах. При цьому наші актори почали зніматися в головних ролях і з'явився український серіальний продукт. І якось закрутився цей процес, і, звісно, зараз є вистави, які, на які дуже важко купити квитки. Але, знову ж таки, от зараз до нас знову повернулися якихось, да, там, Міладзе от дав концерт зараз. І мені дуже подобаються пости наших українських продюсерів про це, тому що вони просто порівнюють, наприклад, сценічний майданчик під час виступу «Hard Kiss» і під час виступу Міладзе. І там ті кошти, які витрачені на декорації, на ефекти у «Hard Kiss», і ті кошти, які витрачені на Міладзе. Це, розумієте, це величезна різниця по відношенню до глядача. Тобто ми для них ніколи не будемо чимось важливим. Це завжди буде просто заробіток грошей. Тому я хочу звернутися до всіх глядачів. Не витрачайте свої кошти на таке відношення до себе. Тобто ходіть на українських артистів, тим більше, що в нас дуже круті артисти. Якщо говорити про естраду, якщо говорити про театр, в нас є чим вас здивувати. У нас є продукт, який ну, за якістю не те, що не поступається, а йде попереду. Ну, і це всім відомо. Напевно, ви не скажете, яка у вас сама найпопулярніша, найкласніша вистава чого, з ваших. Скажу. Ну, от у нас вийде це інтерв'ю, воно вийде в грудні, під Новий рік уже так. Да. То от на що от сходити? Можливо, хтось у вас ще не був в театрі, от порадите. Слухайте, ну, якщо ви хочете комедію, да, таку, щоб ні про що не думати, прийти в театр, випити келих шампанського. У нас, до речі, дуже класний буфет, і він теж змінився. Тому всіх а в зал запрошую. Ще не можна з шампанським, ні? Ні, поки що ні, але ми думаємо над цим. Або, може, там на зимовий період зроблять глінтвейн, да, там. От, то це, напевно, що глядачі на виставу не допускаються. Це, напевно, людина, яка платить. Це, напевно, жіноча логіка. Це, напевно, на камерній сцені «Дві панянки у бік півночі». Ну, от це такі вистави, які приходиш, кайфуєш, відпочиваєш і так далі. Якщо ви хочете, наприклад, подивитися якусь класну класичну виставу, да, і теж ну, подумати про щось високе, то це, наприклад, від Едуарда Митницького «Три сестри», яка йде на камерній сцені. Це прекрасна вистава, його остання вистава, яку ну, класно. Або «Море, ніч, свічки», де в головній ролі Ахтемсій Таблаєв. Наша зірка кіно і прекрасний режисер. До речі, всім раджу сходити на його фільм «Додому». Це ну дуже він грає там головну роль. Це дуже класне кіно, якісне. І якщо говорити про класичні вистави на великій сцені, то це «Безприданниця. Точка версія» від нашої головної режисерки Тамари Торнової. Якщо говорити про щось таке актуальне, сучасне, драйвове і так далі, то це на великій сцені «Сталкери» і «Погані дороги». На малій сцені вистава «Клас», вистава «Альбатроси». Ну от запрошуємо вас, будь ласка. Ми, у нас, ну, у нас дуже класні вистави і фантастичні актори, тому тримайтеся свого берега і приходьте в театр драми і комедії. Ми прийдемо. Я вам дуже дякую за розмову, дуже цікаво вас слухати. Дуже класно, що є справді молоді такі люди, які відбулися в своїй професії. Ви, я бачу, горите і вам наснаги. Змінюйте цей світ, а ми будемо за вами йти. Дякую, це приємно. Дякую.